Це унікальний центр проживання вимушених переселенців, адже люди, що тут перебувають, з особливими потребами. Тут отримала прихисток Ольга Іванівна з родиною. Її онучка, 11-річна Мілана, дитинка з діагнозом аутизм. Сім'я приїхала з Сєвєродонецька. Тут дуже мені подобається, тут дуже гарно. І я не знаю, що сказати. Нам просто вертатися нікуди, дому у нас нема. Місто наше в окупації і... Що робити далі, я не знаю, поки ми тут живемо, поки тут дуже добре. Жінка сумує за рідним містом та домом. Проте через війну повертатись нікуди. Загалом в обласному центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю проживає 10 людей з гарячих точок. Переселенці з Харкова, Миколаєва і Сєвєродонецька. Зараз у нас 3 сім'ї. Одна з Харкова, 4. Мама, бабка, дідик з інвалідністю і дитина з автичними розладами. Друга сім'я – мама, тітка і дитина з цукровим діабетом, дівчинка-підліток. І ще одна дитина з автичними розладами – теж мама, бабка. Тут з людьми з особливими потребами працюють фахівці. Соціальний вихователь, логопед, психолог, фізичний реабілітолог. Соціальні робітники в нас двоє працюють, от діточки важкі. Переселенці забезпечені комфортними умовами для проживання та усім необхідним, адже сюди в мирний час на реабілітацію приїжджали дітки з усього Закарпаття. Тепер у нас більше ВПО, внутрішньопереміщені особи, тому що у нас ліжка, у нас кухня, у нас є побутові умови, у нас душова пристосована для діточок таких. У разі виникнення потреби в медичному супроводі залучають лікарів.